Керівник Дніпропетровщини Ігор Коломойський може виявитися причетним до нафтової афери. Органи прокуратури порушили кримінальне провадження за фактами незаконного помпування з нафтогонів державної технологічної нафти. Як повідомляє «Українська правда», лояльні до Коломойського менеджера «Укртранснафти» ухвалили рішення перегнати її для перероблення на підконтрольному йому заводі. Сам Коломойський визнавав, це справді зробили, але лише, аби нафта не дісталася сепаратистам. Як повідомив генпрокурор Віталій Ярема, справу порушено за статтею «Зловживання владою або службовим становищем». Порушено провадження за фактами зловживання владою посадовими особами «Укртранснафти». Йдеться про недотримання тендерних процедур при викачуванні технічної нафти.